Патронатні вихователі – нова та унікальна для України професія, яка недавно була затверджена на державному рівні. Хто ці люди? Поговоримо сьогодні на цю тему з нашим гостем Максимом Нудьгою, головою благодійного фонду «Максимум». Отже, Максиме, я вас вітаю. Вітаю. Тож, найперше, що таке патронат? Патронат – це комплексна соціальна послуга, яка оказується дитині, яка опинилася в складних життєвих обставинах. Тобто дитина тимчасово перебуває у патронаті, якщо у неї немає можливості наразі знаходитися з біологічними батьками. Якщо говорити про мету, чи має на меті патронат змінити так звані дитячі будинки, якщо ми кажемо, що дитина не має можливості або за законом, або за власним бажанням, або ще якось перебувати з біологічними батьками поруч? Ну, якщо казати за мету патронату, то мета патронату – це забезпечити право дитини, яка опинилася у складних життєвих обставинах, виховуватись у сприятливій, безпечній сімейному середовищі. Якщо ж казати взагалом по деінституалізації, тобто реформі інтернатних закладів, то це дуже важлива частина. Бо зараз, якщо дитину вилучають від батьків або від неї відмовились, якщо є загроза життю та здоров'ю дитини, її переміщують відразу у інституцію, тобто приют або центр реабілітації. Патронат, він забезпечує дитині право не перебувати у інституції. Тобто дитина потрапляє одразу в сімейні форми виховання, їй шукають нову сім'ю, нові сімейні форми виховання, або ж працюють з її батьками для того, щоб відновити сімейні зв'язки, і дитина повернулася у свою біологічну родину. Якщо казати про державну програму, яка, до речі, нещодавно з'явилася, так, що говорити про будинки дитячі, які мають зникнути як явище, наскільки я розумію, то що прийде їм на зміну в такому сенсі? Їм на зміну приходить сімейна форма виховання. Але мета цієї деінституалізації, тобто реформи, щоб дитині за місцем її проживання надавали соціальні послуги. Тобто зараз дитина, щоб отримала соціальні послуги, яка опинилася в складних життєвих обставинах, вона повинна знаходитись в інтернаті, або в дитячому будинку, або в профільному інтернаті. Мета цієї реформи, щоб ці соціальні послуги, вони надавалися дитині там, де вона знаходиться. Тобто дитині не треба кудись виїжджати, відриватися від батьків, а дитина отримає все необхідне для своєї безпеки, все необхідне для свого розвитку і так далі. Хто має стати патронатним вихователем? Це люди, які знаходяться у сімейному подружжі. Якщо жінка має бути від 30 до 60 років, чоловік від 35 до 65 років. Притом, а чому саме такі вікові обмеження? Зараз поясню. Бо це мають бути люди, які мають позитивний досвід виховання своїх дітей. Тобто ми розуміємо, що у такої пари вже є діти. Вже є діти і вже є успішний досвід. Ще важливо, вони не мають бути судимими, і стан здоров'я дозволяє їм опікуватися дитиною. Що для цього треба зробити? Для того, щоб стати патронатним вихователем, так? Так. Якщо якась родина виявила бажання стати патронатним вихователем, їм треба звернутися у Центр соціальних служб сім'ї, дітей та молоді свого району. А далі їх вже направлять. Їм треба буде зібрати документи і пройти навчання. Якщо говорити про час підготовки до такого складного рішення, скільки взагалі це, ну, на практиці? Ну, це рік, місяць, півроку, скільки потрібно часу людині, якщо є бажання і є, ну, немає застережень, скажімо так? На жаль, в нас це дуже повільно зараз рухається. Взагалі-то люди мало знають взагалі про явище патронату. Тому зараз сказати, як воно на практиці, дуже важко.
бо це індивідуальне. Але ви ж спілкуєтесь з людьми, які бажають стати вихователями патронатними. І ну, вони вже мають певний свій досвід роботи з соціальними працівниками і не тільки. Хотілося б почути, ну, наскільки, я розумію, що повільно, але наскільки повільно? Адже і руки можуть опуститися у людини, яка бажає, дивиться, ну що, це лише мені потрібно таке чи що? Ну, в середньому це декілька місяців. Але ж все залежить від того, чи є зараз навчання для патронатних вихователів, чи наскільки швидко родина зможе зібрати всі необхідні документи. Тобто це двостороння таке взаємодія. А якщо говорити про потрібність навчатися цьому, є така потреба? Чи... Дуже є. Є. Так. Зрозумійте, що дитина потрапляє до патронатних вихователів вже у стані стресу. Тобто вона вже пережила якийсь, в неї є якийсь травмуючий досвід, і вона його десь буде транслювати, десь їй треба допомогти. Тобто це обов'язково. І насамперед це допомога самим цим вихователям патронатним. Бо в них виникнуть питання, і їм треба працювати з цією дитиною. І це навчання – це соціальна послуга і це соціальна допомога цим вихователям патронатним. І, звичайно ж, ми в центрі тримаємо завжди дитину. Тобто дитина повинна теж отримувати соціальні послуги якісні, професійні. Ну, давайте знову спробуємо покроково пройтися. Ну, наприклад, людина вирішила стати патронатним вихователем. Так. Ну, наприклад, навіть і я. Так. Хто має давати дозвіл? Як це відбувається? Давайте розкажемо нашим глядачам. Можливо, хтось і захоче. Ну, якщо хтось захоче, я буду дуже щасливий. Бо якісь діти ще отримають сімейні форми виховання. Те, що я казав. Людині потрібно піти до соціальних центрів соціальних служб, сім'ї, дітей та молоді свого району. Так. Зібрати необхідні документи, там їм скажуть, і пройти навчання. І вже після цього навчання вони отримують рекомендацію. А це навчання безоплатне, чи людина навчається і платить якісь гроші? Безоплатне. Безоплатне навчання. Так, добре, рухаємось далі. Тобто, людина отримає рекомендацію, або рекомендована, це після навчання, або не рекомендована. І вони вже стають кандидатами в патронатні вихователі. Якщо вже так сталося, що людина вже є кандидатом, так. Що відбувається далі? І наскільки затягнутий час ну, побачити ту чи іншу дитинку, аби взяти її на виховання? На жаль, у нас ще механізм так не працює, як цього, ну, як є бажання. Тому... А хто має підштовхнути ну, усіх цих державних мужів до того, аби система була і спрощеною, і в часі, і в папірцях, і таке інше? Хто, на ваш погляд? Ну, державні мужи зараз і роблять все можливе зі своєї сторони. Для того, щоб це заробитало. Ну, якщо б вони робили все можливе, це б не було повільно, погодьтеся. Повільно ще дуже мало людей, які бажають стати патронатним вихователем. Але має бути, мабуть, якась соціальна реклама, так? Ну, це можливе опущення, згоден. Окрім соціальної реклами, якась фінансова підтримка? Дуже суттєва для такої людини, адже вона бере відповідальність і виховувати чужу дитину. І потім її приймаючи до своєї родини, вона каже, це моя дитина. І переймається всіми питаннями. Крім фінансів, юридична обізнаність, якої теж, на мій погляд, немає. От покроково, як зробити так, щоб, наприклад, ми з вами зустрілися, ну скажімо так, у грудні 2018-го, і ви б сказали мені, суттєвий крок в цьому зроблено. Якщо казати про фінанси, так? Патронатний вихователь отримує заробітну платню в розмірі 5 мінімальних заробітних плат. Тобто це його зарплатня, коли дитина перебуває в цій родині. Також 2 мінімальні зарплати йде на утримання самої дитини. Тобто, зі свого боку, держава фінансує і надає дуже суттєву фінансову підтримку
Чим більше дітей, тим краще? Більше де? Ну, в родину, якщо... В родині може знаходитися... Скільки максимум? Одна дитина. Одна дитина. Так, а якщо там брати та сестри, вони мають бути разом. Разом, це так, зрозуміло. Так. Або одна, або якщо це брати сестри, або діти зростали в одній родині. Ну, наскільки я розумію, дивіться, є пара, в них щонайменше повинно бути двоє власних дітей, так? Аби стати потенційним патронатчиком, так? І якщо ми беремо дитину одну, то це вже багатодітна родина по документах, так чи ні? Троє і більше. Так, але це не їх дитина, це тимчасово, до 3 місяців. До 3 місяців. До 3 місяців. Так. Є виключення, коли може продовжити до 6 місяців. Тобто родина, коли бере цю дитину, вона знає, що це тимчасово. І вона зараз виховує і допомагає цій дитині, і готує її до сімейної форми виховання. Або ж до повернення в біологічну родину. В цей час соціальні працівники, вони працюють з біологічними батьками, щоб вони вийшли зі свого складного становища, якщо це можливо. Якщо це неможливо, їм шукають іншу форму сімейного виховання. І в цей час патронат, він піклується про цю дитину. Тобто це тимчасово, і це не може бути вже. І це головна умова, наскільки я зараз зрозумів, що дитина потрапляє до такої родини не більше, ніж на півроку, так? Так. Добре, ну про те, як підтримують державу, ми трошки поговорили. Давайте поговоримо про спеціальні державні програми розроблені. Як це відбувається? Патронат – це є державна програма задля того, щоб діти не потрапляли в інституалізацію. Тобто, коли дитина потрапляє в центр реабілітації або приют, це для неї вже поглиблення стресу. Так, ми про це поговорили. Але ці державні програми спеціальні, вони розроблені на базі чого? Це якийсь європейський світовий досвід? Так, чи це якесь досвід. Ноу-хау українців саме? Ні, це не ноу-хау українців. Це взагалі-то успішний досвід західних країн. Якщо говорити про саме успішний досвід, яка, на ваш погляд, країна має найкращий досвід в патронаті? Я думаю, що це Сполучені Штати. Це дуже розвинута і це дуже престижна професія – бути патронатним вихователем. Якщо говорити про Сполучені Штати Америки, за скільки десятиліть вони дійшли до того, аби стати першими в цьому питанні? Ну, тут я вам не відповім, скажу чесно, я не знаю, але все в них дуже давно працює. Ну, і якщо говорити в порівнянні тоді для України, через скільки ж тоді років чи десятиліть ми зможемо сказати, що ну, ми принаймні майже підійшли до рівня Сполучених Штатів в цьому питанні? Для нас є дуже-дуже гарний приклад – це Румунія та Молдова. В них десь за 10 років вони реформували систему інтернатів. У нас була приблизно схожа ситуація, тому ми більш на них рівняємося. На Румунію та Молдову, бо вони приблизно менталітет той же самий, ситуація однакова, але вони це зробили. Якщо казати про Україну, то в нас є програма, за якого до 26-го року повинна повністю прийти оця деінституалізація реформи інтернатних закладів. Наразі в Україні 1,5% дитячого населення воно знаходиться в інтернатних закладах. До 26-го року повинно бути не більш ніж 0,5%. Ну, будемо сподіватися, що так і станеться. І наостанок, якщо мешканці нашого регіону, ну, в них можуть з'явитися певні запитання, куди звертатися? Або в центр соціальних служб свого району, або ж до громадських організацій, які можуть надати якусь інформацію. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну, глядачам 9 каналу, нагадаю, що у нас у гостях був Максим Нудьга, голова благодійного фонду «Максимум», а говорили про таке цікаве явище, як патронат для дітей.